Мої вітання в ефірі програма «Тема дня». Позаминулої доби в Україні втопилося 5 дітей. Одна з трагедій трапилася на Тернопільщині. Про це піде мова сьогодні. І поряд зі мною заступник начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Тернопільській області Юрій Берестецький і головний водолазний фахівець рятувально-водолазної служби області Василь Шуль. Вітаю вас. Доброго дня. Насамперед послухаємо цитату заступника голови Національної поліції України В'ячеслава Амброскіна, а потім повернемося до розмови. Тільки за один день в Україні, 30 травня, загинуло 5 хлопців. Приймаючи чергування, був шокований кількістю смертей наших дітей в результаті трагічних випадків на воді. Літо лише почалося, а вже стільки трагедій, наголосив заступник голови Національної поліції України В'ячеслав Амброскін. У Волинській області втопилося 2 хлопчики. Ще по одній смерті зафіксували у Вінницькій, Тернопільській областях і в Києві. Звертаюся до всіх батьків, будьте уважні до своїх дітей. Переконаний, що не можна дітям без нагляду бути біля водойм. Пояснюйте правила безпеки на воді, тільки так можна їм зберегти життя. Отож, як ми дізналися з цієї цитати, і загалом уже відомо, на Тернопільщині сталася трагедія. Ще останнього дня саме весни втопилася дитина. Хочемо почути більше про цю трагедію. Трагедія сталася в Бориському районі, в річці загинув дитина, він пішов пасти худобу. Довго не було, мати пішла шукати, знайшла його в річці Південний Серед. Причина смерті невідома, як він туди попав. Але відшукала його мати і підняла вода мати, але він вже був мертвий. Тобто, на превеликий жаль, така трагедія трапилася на Тернопільщині, і окрім цього, ще 4 дитини в Україні загинуло у воді саме цього ж дня. І також хочемо почути від вас більше, які ще жертви цьогорічні на воді зафіксовано? Ну, зокрема, на протязі цього року на території Тернопільської області зафіксовано 16 випадків загибелі людей на водних об'єктах. На жаль, з них одна дитина загинула також. Причина таких випадків на воді є, по-перше, досить банальною. Це елементарна необережність людей і купання в несанкціонованих місцях. Ну, ще один в нас такий випадок трагічний стався під Волочиському районі, коли перекинулась машина і перекинулась в ставок. Загинуло 3 юнаки. 19, 16, 24 роки. На жаль, допомогти їм не вдалося. Розкажіть, так, будь ласка, у яких випадках можлива допомога людині, яка тоне? Ну, найперше, це причинами такої загибелі людей на водних об'єктах є купання в несанкціонованих місцях. І такі місця, на жаль, не обладнані спеціальними рятувальними постами, які би забезпечували безпеку відпочинку людей на цих об'єктах. Як ми знаємо, надати допомогу при людині при утопленні є можливим лише в найкоротший термін, тобто 5-6 хвилин максимум, після чого проведення реанімаційних заходів не дасть ефекту. Справа в тому, що дуже багато у нас випадків гинуть люди, ми називаємо «біла смерть». Це тоді, коли спазм цих гортаний або дихальних шляхів. В таких випадках, коли піднімають людину, обов'язково треба вдихнути, тому що при такій смерті спазм відпускає лише тоді, коли людина втрачує свідомість. А так, яку б ми силу волі не мали, все одно ми не зможемо допомогти, бо сам собі. Треба тільки стороння допомога, щоб відпустив спазм. І це обов'язково треба робити, всім пам'ятати, хто буде надавати першу допомогу, обов'язково перше зробити вдих, щоб відпустив спазм. Потім відпускати спазм і надавати допомогу. Ви говорите про те, щоб вберегтися від трагедії, потрібно уникати купання в несанкціонованих місцях. Не відведених місцях. Розкажіть, будь ласка, де можна купатися на Тернопільщині? На території Тернопільської області на даний час органами місцевого самоврядування визначено 3 місця, на яких безпечно можна купатися. Зокрема, в місті Тернополі 2 таких місця. Це Дальній пляж і пляж Циганка, так називаємо. Тобто віднедавна Циганка. А також пляж на території ставка в Ланівцях. Єдиних 3 місця, де є рятувальники, рятувальні пости, відповідно навчені рятувальники-матроси, матроси-рятувальники, які можуть надати невідкладну допомогу. Відповідно, водолазна служба проводила обстеження на цих...
Розкажіть, будь ласка, оскільки ви проводили обстеження, наскільки там безпечно купатися? Ми обстежували всі дні. Якщо вже дальній пляж, то так, нормальне місце, яке визначено по правилах, то на Циганці там така пастка для відпочиваючих. Я постійно наголошую, тому що там від берега 20 метрів, від берега 20 метрів, вже глибина 1,70 м. Далі йдуть обрив 4 метри, а потім ще обрив до 12 метрів. 12-метрова глибина, це на віддалі 50 метрів від берега. 20 метрів, от до 20 метрів можна купатись, там можна. Ми її там і бої виставили, обстежили все, виставили бої, але і далі там дуже складно. Ви говорите, що працюють рятувальні водолазні служби на Тернопільському ставу, але, на жаль, ми маємо і трагедії і там. Тобто, зокрема, і минулого року траплялися. Розкажіть, будь ласка, з чим це пов'язано і чому не могли допомогти? Ну, минулого року це сталося в 9-й годині, де загинула дівчинка з хлопцем. В 9-й годині вечора. І не зрозуміло до цього часу, як вони хлопця знайшли ми посередині ставу, дівчину знайшли біля поплавка, а човен опинився аж за островом Сідорінка. Це сталося вночі, вони, видно, перекинулись. Він потонув, вона, напевне, добиралась до берега. Але це вже було в темний час. Це було пів дев'ятий, вони зв'язувались з родичами по скайпу, а вже в 9-й годині телефон не відповідав. Яким чином взагалі працює рятувальна водолазна служба на Тернопільському ставі? На Тернопільському ставі рятувальна водолазна служба працює з 9-ї до 9-ї. Тобто саме в такий проміжок часу, в нічний проміжок часу не працює? Нічний водолази не працюють. І як відбувається саме робота? Тобто йде спостереження, коли ви бачите ознаки людини, яка тоне, допомагає? Обов'язково влаштовується спостереження, вахтовий виставляється, вахтовий спостерігає за водоймищем і за зоною купання. А потім вже чергова зміна чекає, почергово на катеру виходять по тривозі до місця. Пам'ятаєте минулий купальний період? Яким він був? Чи вдавалося вам допомагати людям, які тонули? Справа в тому, що в минулому році ми врятували, служба наша врятувала по області 21 людину. 21. Зокрема, на нашому ставі трьох врятував. Ну, це на дальньому пляжі під час купання. Тому її перекинули на цю воду. І вже цього року нашою службою врятовано 10 осіб. Де саме це відбувається? Де допомагаєте? Це є дальній пляж Перевага? Це якраз в зонах, де наші відповідають, зоні відповідальності рятувально-водолазної станції. Зона рятування називається там, в тому місці. Тому де ми встигаємо до 3 хвилин прибути на місце біди і до 6 хвилин підняти людину з дна. А за скільки часу можуть прибути фахівці з Державної служби з надзвичайних ситуацій? З управління надзвичайних ситуацій створено водолазне рятувальне відділення в складі аварійно-рятувального загону спеціального призначення, яке в цілодобовому режимі несе службу, і, як правило, вони надають допомогу в порятунку, в проведенні пошуково-рятувальних робіт, але безпосередньо на водоймищах в нас немає рятувальників, які би несли службу в складі цих рятувальних постів в місцях для відпочинку визначених. Крім того, в міському відділі в нас чергує в цілодобовому режимі катер на повітряній подушці, на подушці «Марс», який через 2-3 хвилини готовий виїхати в будь-який час доби і в будь-який час пори року, тобто і літом, і зимою виїжджає для порятунку людей, в тому числі, які провалилися під лід. Якщо, припустимо, трапляється ситуація і людина набирає телефон, за скільки часу ви можете приїхати, припустимо, до Тернопільського ставу? Це в залежності від трафіку, який є на вулицях, але це в середньому хвилина-дві хвилини з урахуванням часу на доїзд. А яка ситуація по області? В нашій системі за 30 секунд плавзасіб катер виходить від пристані. Після потрібного. Тобто це йде мова саме про цих три об'єкти: Циганка, дальній пляж і Лам'янка. Де працюють рятувальні водолазні служби. Але, як показує досвід, купаються жителі краю і як на багатьох інших водоймах. Ці нещасні випадки не в обладних місцях, не відведено. Тільки розпочалися високі температурні показники у Тернополі, вже побільшало на місцевих пляжах людей. Пропоную переглянути відеоматеріал.
У Тернополі стартував початок купального сезону. Причиною загибелі людей на воді найчастіше є не стільки незнання правил поведінки, скільки нехтування ними. Управління ДСНС України у Тернопільській області вчергове нагадує про правила безпеки на воді і звертається до жителів та гостей області бути обережними під час відпочинку. Щоб не допустити лиха, відпочиваючи поблизу води, необхідно дотримуватись елементарних правил безпеки. Не вживати алкогольних напоїв та не заходити у воду в стані сп'яніння. Купатися лише у спокійну безвітряну погоду при температурі води не нижче 20 градусів за Цельсієм, а повітря не нижче 24 градусів за Цельсієм та у світлу пору доби. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтеся у безпеці дна та достатній глибині водойми. Не допускайте переохолодження, щоб кінцівку не звела судома. Ще однією з причин того, чому люди гинуть на воді, є купання на стихійних, необладнаних рятувальними постами в водоймах. Там, де купатись не дозволено, мають бути встановлені відповідні таблички. Адже безпечно купатися лише в спеціально визначених для цього місцях. Чи купалися? Ні, ще ні. А чому? Ну, ще не виходила робота. Які місця в Тернополі порадили купання? Ну, на Циганці, знаю, всі купаються і живу там близько, але ще не вийшло ще ходити. Ні, не купалися. А чому? Дуже змінюється погода, водичка не нагріта. Чи є в Тернополі місце для купань, які б ви порадили тернополянам? Ну, звичайно, є пляж хороший і новий, облаштований, ще не дивилися його. А якість води вас влаштовує? Не влаштовує. Ні, не купався. Чому? Не знаю, якось нагоди не було. А того року де купались? В Тернополі? В Тернополі не купався. Отож, продовжуємо нашу розмову. Наразі хочемо почути, яким був купальний період у минулому році. У 2017 році на території області зареєстровано 63 випадки загибелі людей на водних об'єктах. На жаль, вода забрала життя 8 неповнолітніх громадян, дітей. Основними причинами, чому гинуть діти на водних об'єктах, це в першу чергу через те, що батьки безвідповідально ставляться до цього питання, залишають дітей поблизу місць купання і дозволяють їм самостійно відвідувати місця для купання, відбувати на річку, ставочок і та інше. Як правило, без нагляду дорослих діти так і гинуть. Або ці. То що порадите батькам? Як потрібно поводитися, як застерігати, щоб дитина все ж таки сама не йшла до води? Батькам потрібно завжди контролювати місця відпочинку, щоб повинні знати, куди йде дитина, з ким. Якщо йдуть відпочивати на водні об'єкти, то повинні вони відпочивати тільки і купатися, заходити в воду тільки в визначених місцях. В визначених місцях і тільки, якщо при присутності дорослих. Також ми вже дещо зізналися зі сюжету, які причини більшості трагедії. А наразі хочу, щоб ви розповіли, які є ознаки того, що людина тоне. Це без рухи незвичайні, такі, знаєте, як це от вспливає. Кашель, якщо часом є, от починає кашляти, там загроза спазму. І таке, що воно часом зануриться. Здається, вроді він вона пірінає, і потім виходить і на це. От перші такі признаки. Рухи неконтрольовані рухи. Загалом рекомендуємо нетривалий термін перебувати в воді, не довше 15 хвилин, оскільки можуть виникати судоми і людині може стати зле. Навіть якщо люди йдуть купатися до водойм, все-таки рекомендуємо в визначених місцях, правда, купатися, але все-таки навіть на плавки такий народний метод прищіпати булавку для того, щоб в разі судоми можна було зняти судому м'язів і це врятує людині життя. А чи може людина, яка тоне, сама собі допомогти? І як це потрібно робити? Ну, це в першу чергу, якщо судомо звела, так, як я сказав, зробити. Також самий більший ворог людини, яка потерпає на воді, це паніка. Якщо людина почне панікувати і... Заспокоїтись, лягти на спину. Наскільки важливе вміння плавати для людей, які полюбляють воду? Чи все ж таки, як показує досвід, тонуть ті люди, які вміють плавати? На моїй практиці такі, що вміють добре плавати, немає таких випадків. Є, які мало плавають або тільки трошечки плавають. І саме основне попадають на обрив, переляк і, як правило, летальний випадок.
Ну і звертаю увагу громадян, що якщо ви стали випадковим свідком того, що то не людина, перш за все кинутися на допомогу потопельнику, потрібно зважити, дуже зважити власні сили, чи ви в змозі надати ту допомогу, оскільки статистика говорить, що багато летальних випадків на воді якраз через те, що люди, які хотіли надати допомогу потопельнику, самі разом з тою людиною і тонули. Не знаючи місця, не знаючи впевненості в своїх силах, не вміючи надавати цю допомогу, оскільки надання допомоги в воді потерпілому вимагає певних і значних навиків цього матроса-рятувальника на водолазних станціях. Впідпливати до такої людини потрібно ззаду, тому що людина знаходиться в стресовій ситуації, в паніці і може за собою, просто огорнувши своїми руками і ногами рятувальника, потягнути його на дно разом з собою. Справа в тому, що якщо людина надає допомогу до потопаючого підпливати, завжди треба щось перед собою мати. Чи круг, чи якусь палку подати першою палкою. Справа в тому, що якщо врятуєте людину і виходите наверх з нею, не треба виходити з нею, тому що вона, в неї одна мета – вийти тільки побачити сонце, і вона до вас буде. Треба заходити з спини, і якщо вже вона вас захватила, треба пірнути. Вона залишить вас, і буде в неї одна мета в цієї людини, коли вона гине, вибратися на поверхню. А потім заходити за спини і транспортувати до берега. І це перший етап рятування, і другий етап рятування полягає в тому, щоб надати домедичну допомогу потерпілому вже безпосередньо на суші і правильно провести реанімаційні заходи. І розкажіть, будь ласка, більше, які саме мають бути проведені реанімаційні заходи, тобто що потрібно робити, коли все ж таки вже вдається дотягти людину, яка тоне, до берега? Які мають бути дії? Положити, розположити тіло на горизонтальне, ще й щось положити таке, щоб вирівняти на спину, щоб вирівняти дихальні шляхи. Але обов'язково першим методом це було, треба зробити вдих, два вдихи, потім 30, і робити непрямий масаж серця, 30 натискувань і два вдихи далі. І так робити і так, такий цикл до прибуття цього медиків або до відновлення свідомості і людини, коли прийде до тями. У нас колись був випадок такий, ми врятували дівчину, потім прийшли на станцію, і вона потім впала в шок. Шоковий стан, ми дві години ми приводили до почуття, але все-таки врятував. У нас на практиці був випадок, коли за допомогою спеціального повітряного балону, який використовується для захисту органів дихання рятувальників, наші колеги-рятувальники проводили реанімаційні заходи до приїзду швидкої і також надали допомогу, врятували хлопчика в нас на ставку в Тернополі. І на завершення нашої розмови хочемо почути ваші поради попереду літо і, як передбачають метеорологи, зокрема, будуть досить високі температурні показники. Це означає, що біля води буде дуже багато людей. Якою має бути поведінка, щоб все ж таки вберегтися від трагедії? І наскільки потрібно також стежити за тим, щоб і вберегти іншого від трагедії? Завжди треба не заходити у воду розігріти. Треба охолодити і заходити в воду, і купатися тільки в відведених місцях, і заходити в воду поступово, не скакати, як вона, тому що різниця температур може викликати або судоми, або шоковий стан. І безпечніше відпочивати на воді і заходити в воду тільки в світлу пору доби. В нічний час купатися категорично заборонено. Так, як ми вже говорили, в стані алкогольного сп'яніння також не бажано занурюватися в воду. І після купання деякий час бажано вийти, побути не на сонці, а в тіні, щоб організм акліматизувався, то не було перепаду температур, звуження судин і неприємних відчуттів в організмі. І як ви вже наголошували, одна з основних причин – це саме нетверезий стан. 65% людей гине в нетверезому стані. Тобто йде мова про те, що алкогольні напої і вода – це категорично несумісні речі. Несумісні речі, це однозначно. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з заступником начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Юрієм Берестецьким і головним водолазним фахівцем рятувально-водолазної служби області Василем Шулем. До зустрічі в ефірі.